друзі, вітайте в нашій студії директор з ЮС ШОР з водного поло Сергій Гончаров та тренер Вадим Скуратов. Також завітали до нас ватерполістки Софія та Сабіна. Доброго вам раночку. Доброго ранку. Робимо перезавантаження. Прокидаємося, друзі. Хочу сказати, що на сьогодні в студії, окрім того, що спортсмени, ще й дуже веселі люди, так? Ну, звичайно. Так, звичайно. Ну що ж, розповідайте, мабуть, питання буде до вас, як давно існує з ЮС ШОР. І розшифруйте. Да, для тих, хто не знає, аббревіатуру можете нам сказати? Це спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпропетровського горсовета. Школа організувалась вже давно. Тобто в минулому році ми відмітили 30-літній юбілей. Тобто в цьому році нам сповниться 31 рік. Вначале ми відкрилися як комплексна школа Дніпропетровського государственного університету. Далі, в 99-му году нам присвоен статус спеціалізованої школи. І в 2009-му году ми отримали звання школи вищої категорії. Це звання в минулому році, в кінці року, в декабрі, ми з честю захистили. Скільки наразі дітей та підлітків взагалі займається? У нас в школі тренуються около 200 дітей. Разных возрастов, то есть это мальчики, это девочки, это юноши, девушки и уже довольно-таки взрослые ребята. Питання до пана Вадима. Скажіть, будь ласка, як потрапити до команди водного поло? Це просто потрібно вміти плавати, кидати м'яча? Ну, я думаю, що це не обов'язково на початку, особливо не на початку. Діти приходять десь, можуть приходити в 7-8 років. Ну, звичайно, для нас, для тренерів краще, коли вже діти вміють плавати, бо цю дуже таку складну частину ми вже нібито вже пройшли. Але якщо діти не вміють взагалі плавати, наприклад, я почав з 9 років, я просто не міг плавати, просто, нуль. Навіть не міг 2 метрів проплисти. Прийшов, навчили. Якщо ти маєш бажання, то це питання тільки часу. І дівчата, пані Софія та пані Сабіна, розповідайте, як давно ви в цьому виді спорту? Чи прийшли ви і вміли плавати? І що більше всього приваблює? Так. Ну, займаємося вже около 6 років. Спочатку займалися звичайним плаванням, але плавання якось надоело плавати вже. І вирішили перейти на щось більш цікаве і знайшли ось цей спорт. Да, вот так. Сидіна все вірно сказала, около 6 лет. Я погоджуюсь. Що більше всього подобається саме в водному полі? Водичка, робити селфі з волоссям. Це обов'язково. Ну, ні, це, звісно, не успіваємо іноді робити на тренувальниках. Хто до тренера? Треба зауважити таке. Больше всего нравится, мне кажется, это то, что командный спорт. И все-таки команда — это очень важно, все друг друга поддерживают. Ну, поддержка как никакая все-таки есть. И так, очень как у сильная нас... поддержка. Очень сильная поддержка на самом деле. И так как у нас девочки даже есть и маленькие, ну, поменьше возраста и постарше, между всеми нет никакой, как говорится, дедовщины. И как бы все друг друга поддерживают, все друг другу помогают. Вона навіть не знала, що він такі слова знає. Да. Ну, от і дівчина бабовщина. Пане Сергій, пане Вадим, дивіться, ми знаємо, що недавно розпочався чемпіонат з водного полу серед жінок. Так? Розкажіть, які команди брали участь, які будуть брати, чим закінчилось, чи ще воно триває? Ну, в чемпіонаті України в жіночому приймають участь 4 команди. Це Донецька область, яка представляє з міста Краматорськ, Харків, Київ і Дніпро. От. Ну, вже, на жаль, я можу сказати, на жаль, що для такої великої країни, як Україна, 4 команди – це, звичайно, дуже мало. От. Тут вже інші питання повинні бути до наших державних структур, чому в інших місцях вони не роблять для того, щоб розвивати. Бо зараз в світі водне поло дуже сильно, особливо жіноче водне поло, дуже сильно розвивається. Навіть якщо ще попереднього чемпіонату Європи, наприклад, у чоловіків було 12 команд, жіночих було 8. На олімпійських змаганнях 12, жіночих 8. Тож з цього року в чемпіонаті Європи так само вже і в чемпіонаті Європи, і в Олімпійських іграх, і в чемпіонаті світу вже повна рівновага, і 12 команд жіночих, вже 12 жіночих і 12 чоловічих. От. Тому це свідчить про те, що водне поло розвивається і бажано. І не тільки зосередитись на цих 4 місцях.
А бажано ще й в нас і багато місць. Жіноче водополо воно грає на 25 метрах довжина басейну, 25 метрів у нас багато басейнів. Чоловіки грають на 30 метрах. З чоловіками вже складніше, бо великих басейнів у нас, на жаль, бракує. За 27 років держава, на жаль, нічого не побудувала. От. І тому на жіночому водополу, особливо в сьогоднішній день, це вже так без жарту, на жіночому водополу має суттєву перевагу. Європейська федерація, світова федерація суттєво підтримує жіноче водополу. От. І тому воно повинно, особливо в Україні, я вважаю, ну, повинно бути набагато більше команд. У нас є багато місць, де я впевнений, з великим бажанням дівчата би займалися водним полом. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що команд мало, але як часто відбуваються саме такі змагання? Ну, чемпіонат України проходить, бо я перший рік працюю в Дніпрі. Чемпіонат України, наскільки я так слідкую, проходить у нас три тури, так? Чотири. Да? А, чотири тури. Це жіночі команди дорослі по три, чотири тури, а юніорки, юнаки проводять чемпіонат України за системою три тури. Всі команди грають по колу, і хто набере більше кількість очок, ну, стає переможцем, перший, другий, третій і так далі. І до вас, мабуть, питання як до тренера, професійного тренера. Наприклад, до вас привели дитину, батьки, привели маленько, ну, не знаю, років 7-8, можна ж таких проводити? Звичайно, дитину, так. А вона не хоче займатися. А батьки кажуть, треба займатися. Як ви будете заохочувати дитину, щоб вона займалася цим видом спорту? Ну, починаємо розповідати. Ні, ну це вже такий резервний метод. Звичайно, жартуємо. Але є такі речі, що дійсно, бо водополо – це один з таких цікавих видів спорту, де дитина, вона, ну, вся розвивається. У нас нема такого, що, наприклад, даємо спеціальне навантаження на ноги і все, а руки там і плечі, то вже таке другорядно. Тут все, як кажуть, йде в одному пакеті. І треба і руки, і ноги мати, і плечі, і живіт сильний, ну все. Ну і що саме головне, це такий інтелектуальний вид спорту, бо у нас багато тактичних вправ, які потребують часу, щоб розібратися, і під час гри треба думати. Тому, якщо дитина не хоче, ну що, починаємо розмовляти, починаємо розповідати цікаві речі. Якщо є можливість, там, наприклад, і фотографії покажемо, і що це за вид спорту. Звичайно, дуже багато таких дітей, бо батьки дуже так само часто ведуть, бо є багато нормальних лікарів, я вважаю, які розбираються в цьому виду спорту. Бо вода, вона, наприклад, дитині, вона хоче займатися спортом, а їй не можна, бо є, наприклад, якщо на суші, то навантаження, наприклад, чи на ноги додатково, чи на позвоночник. В воді все це навантаження, воно в два рази да, воно йде розмірно. В комплексі. В комплексі. Mm-hmm. Вода забирає на себе багато таких крапкових навантажень. І тому лікарі дуже часто радять батькам, щоб дитина або на плавання, або на водне поле. Ну і тому ми вже під час, якщо дитина не хоче, ну, розмовляємо, кажемо, прийди, там якісь, як кажуть, таку ватерпольну цукерку дамо, може поплавай там за баняком. Да, подивись, да, м'ячик дамо побавитися. Звичайно, коли вже дитина бачить м'яч, такі там ворота, що цікаво, звичайно, дуже швидко її погляди на водне поле суттєво міняються. Як правило, з 10-9 залишається. Завжди, коли до нас приходять спортсмени, розповідають про різні види спорту, хочеться запитати про травмонебезпечність виду спорту. Наскільки водне поло може бути небезпечним і що треба робити, щоб берегти себе від цієї небезпеки? Ну, я скажу, як спочатку, як ігравець в минулому і тренер, потім, може, дівчатки ще додають, але можу одне сказати, що, ну, за 41 рік водного поло, що я ну, вже відбув, ну що в мене, ну травми такі, ну синці маленькі були такі. Звичайно, там раз на 20 років буває, там щось там спалець злом, щось таке. Звичайно, багато царапин. Це, хоча рефері перед грою перевіряють нігті, але, як кажуть, ну, часами вдається і сховати. От, якось є хитрощі, дівчата, хто не хоче. Так. Особливо дівчата. Вони, ну, суддя, наприклад, перевіряє нігті, а хтось робить отак і натягує трошки. Суддя, ну нібито нічого не дряпає. А під час гри, ну це, в принципі, такі основні травми. От, таких тяжких, от, як я дивлюся, от, в тому самому футболі.
там дуже тяжкі травми. От. Ну, у нас такого немає. Є, звичайно, там ногою штовхаємося, там заплавки тебе там хтось під воду там не дасть тобі можливість там втікти в контратаку. Ну, але все це такі речі в рамках нормального. Тобто вода згладжується. Синяки, шишки бувають. От у нас Сабіна столкнулася з цим, да. Хоть і дівчатки, звісно, не дуже красиво з синяком, але все, в ігрі все буває. Ага. Тобто хто-то не спеціально, где-то отмахнулся, сделал жим, поплыл в атаку, зацепил. Ну, это все бывает, это игра. То есть здесь водное поло – это очень контактный вид спорта. То есть здесь работают парами, и для того, чтобы обыграть игрока, надо применить какие-то хитрости, какие-то штучки такие специальные. В воду. Да, да, да. То есть есть свои нюансы, которыми должен владеть игрок, чтобы обыграть. И ну, пускай не главная задача, но одна из основных – это забить гол в ворота соперника. Поэтому надо придумать, надо изощряться, надо что-то делать для этого. Ну, а тут уже, получается, какие-то контакты, вот эти нюансы возникают. Ага. Дівчата, і питання до вас. По-перше, покажіть нігтики. Покажіть нігтики. По-друге, чи тепла водичка? І по-третє, скільки літрів води ви випиваєте з басейну за тренування? Літра 2 точно. Серйозно? Ти рахувала? Ми думали пожартувати, але воно так і є. Дійсно багато води п'ється під час гри? Так. Дневною норму виповняє. Мені щось спекло. Трубочку дістав, посьорбав трошки. Дівчата, скажіть, будь ласка, як ми вже 6 років, так, ви займаєтеся? За ці 6 років ви вже приймали участь в чемпіонатах? Так, да, ежегодно ми приймаємо участь в уже сказаному чемпіонаті України. Также каждый год проводится Кубок Украины и несколько открытых чемпионатов. Ну, просто они отличаются тем, что некоторые 2001 года рождения, некоторые 2000-го. Юниорские соревнования, да, которые проходят, да, в один тур. А результаты? Результаты в чемпионате? А ну, поделиться. На последних двух чемпионатах, вот 2001 года рождения и 2000-го, мы на этих двух чемпионатах заняли первое место. Да. Ми виграли. Так, бажаємо вам, щоб і надалі так само було, і брали завжди перше місце. Так, і, до речі, ми вам всім вдячні, що ви разом з нами сьогодні були, разом з нами прокинулись в гарному настрої, зробили перезавантаження, як ми сказали на початку. І прошу. Так, хочеться нагадати вам, друзі, що сьогодні до нашої студії завітав директор з ДЮСШОР з водного поло Сергій Гончаров та тренер Вадим Скуратов. Також до нас завітали ватерполісточки. Так, скажемо, Софія та Сабіна. Ми вам дякуємо. Дякую.